До міста Олександрія, що у штаті Вірджинія, Санта прибув не в санях, а на водних лижах. Своїх помічників, ельфів та оленів пересадив на гідроскутери. Грінч, викрадач Різдва, переслідував святковий кортеж і кидав цукерки в натовп. Подивитися виставу на річці Потомак прийшли десятки людей. Особливо сподобалося малечі. Таке шоу у місті стало традиційним. Його влаштовують уже 32 роки поспіль.